9:30 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку четверга. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один обстріл українських позицій зафіксовано минулої доби. Російські найманці порушили режим припинення вогню біля Шумів. Там стріляли з підствольного гранатомета. Українські захисники вогню у відповідь не відкривали. У штабі запевнили, що минулися без втрат серед наших військових. СБУ затримала на Донеччині бойовика, який воював проти українських армійців на Сході. Йдеться про мешканця Маріуполя, той, що в 2014-му приєднався до терористичного батальйону «Восток». Найманець був кулеметником на позиціях окупантів у районі Донецького аеропорту, а також Авдіївки та Пісків. На Луганщині поліцейські запобігли теракту. Під час обходу газогону у Новоайдарському районі виявили предмет, схожий на розтяжку. Газовики оперативно викликали фахівців і згодом ті знайшли неподалік саморобний вибуховий пристрій. Людей евакуювали, а вибухівку знешкодили. Зросла кількість загиблих та поранених унаслідок вибуху в порту ліванської столиці Бейрут. Наразі відомо про 137 жертв та 5 тисяч потерпілих. Десятки людей зникли безвісти. Про це повідомив міністр охорони здоров'я країни Хамад Хасан. Чиновник не відкидає, що ці цифри збільшуватимуться і надалі. Також внаслідок страшної катастрофи понад 300 тисяч людей вимушені залишити свої домівки. За попередніми підрахунками, вибух завдав збитків на суму до 5 мільярдів доларів. І про небезпеку зберігання селітри в Бейрутському порту неодноразово попереджали. Таке заявив голова митниці Лівану Бадрі Дахер. За його словами, він надіслав 6 доповідних записок чиновникам судових органів щодо цього та наполягав на переміщенні небезпечного вантажу з порту. Але жодної реакції не було. Наразі триває слідство під домашнім арештом кілька посадовців, які відповідали за роботу порту. Півроку жили без даху, а тепер обвалилася стеля. У Миколаєві мешканець багатоквартирного будинку не може перебувати у власному помешканні. Квартира розташована на останньому поверсі і є ризик, що почне валитися дах. Докладніше розповість Марина Михайловська. На підлозі шматки бетону, пінопласту та арматура. Над головою гнилі дерев'яні балки, поліетилен та залишки стелі. Таку картину побачив Олександр, коли повернувся з роботи додому. Прийшов вечором в районі 4 часов вечора, 16:00, додому, відкрив двері, ну і обнаружив этот завал. В районі 8 чи 9 утра обвалилось все одним куском. Ну, зараз, звісно, воно все далі тріщить і йде. Під час обвалу вдома нікого не було, тож постраждалих, на щастя, немає. А от квартира в жалюгідному стані. Повредилась мебель, телевізор, к счастью, благодаря той перегородці, залишився живий. Ну, цілий. А що я мог, я перенес от сюди. Мешканці переконані, обвал стався через ремонт даху. Його робили торік. Покрівлю зняли минулого літа, а от закінчили всі роботи лише взимку. За такий довгий час, ймовірно, покриття на верхньому поверсі зіпсувалося. Матеріалу не було, кришу вже не відкрили. Пішли сильні ливні, нас чи 4, чи 5 разів заливало. Тут кругом каструлі стояли, все на світі. Над маминою кроватью капало сильно. У департаменті ЖКГ кажуть, що про ситуацію знають. Мовляв, будинок звели 70 років тому, він і старий, і занедбаний. А покрівлю справді полагодили. Претензій до якості ремонту бути не може. Криша нова, балки цілі. Город зробив достатньо для цього дому на 700 тисяч. Там, де, мабуть, останні 70 років нічого не ділось. У компанії, що обслуговує будинок, переконують, житло приватизоване, тож ремонтувати його мають самі мешканці. Тим більше, що за цією адресою вже багато років висить великий борг за квартплату. За домом потрібно ухажувати, к сожалению, в дом потрібно вкладати. На сьогоднішній день стаття «Текущий ремонт» по даному адресу 40 копійок. З учетом задовженості 17 тисяч, ви повинні розуміти, да, накопительного фонду на цьому домі немає. А от господар квартири, де обвалилася стеля, каже, що ремонт йому не по кишені. Переїхати чоловіку теж немає куди. Тож наразі він живе у вцілілій кімнаті і боїться, щоб стеля не впала і тут. Непокоїться і сусіди, адже і в їхніх квартирах теж з'явилися тріщини. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Миколаїв.
Більше як 170 кубометрів сміття та деревини виловили з річки Боржава, що у Берегівському районі на Закарпатті. Річку загатило після червневого паводка. Утім, проблема ця постійна. Щороку тонни сміття потрапляють до гірських річок, бо сміттєвих полігонів у селах немає. Мар'яна Мартин продовжить. Закарпаття, село Нижні Ремети. У цьому місці річка Боржава перетворилася на сміттєзвалище. Побутові відходи, повалені дерева тут буквально загатили русло. Майже тиждень на місці працюють надзвичайники. Розчищають сміття. До роботи залучили й водолазів та водників. Тут габаритна техніка, човни. Роботи, кажуть, не початий край. Дуже багатого пластику на поверхні, і під цим пластиком навіть ми не бачимо, що наявності є, чим приходиться з нами стикатись. Це безпосередньо деревина. Деревина є різних розмірів. Є деревина, яка знаходиться на поверхні, а є деревина, яка вже під цією саме деревиною затоплена. Аби не допустити, щоб пластик поплив річкою, розчищають верхів'я русла. Сміттєвий затор утворився не раптово. Ось це відео зняли ще на початку року. Тоді мотлох збирали місцеві активісти. А як буде річка чистити? Пінопласт. Ну, бачите, ходити можна по ньому. По пів метра то точно. Не минуло й півроку, і ріка знову переповнена відходами. А все тому, що непотріб сюди зносить течією з інших районів, зокрема Іршавського та Виноградівського. У більшості сіл області немає полігонів, неорганізований і централізований вивіз сміття. Тому хто як вміє, так і ліквідує його. А в результаті – екологічне лихо і мало не міжнародний скандал. Насправді ми стикнулися з надзвичайно жахливою картиною. По суті, з чим ми зараз боремося, це ми зараз боремося з фактично стихійними сміттєзвалищами, які розташовуються в руслах ріки. Те, що знаходиться на поверхні води, перейшло на сусідню державу з урахуванням того, що наші гірські річки в подальшому впадають в річку Тису, яка вже безпосередньо є транскордонною. Подібні очисні роботи тривають і на інших річках Закарпаття. Непотріб обіцяють прибрати повністю. Для цього знадобиться кілька тижнів, адже проблема не вирішувалася роками. А згодом обласні чиновники обіцяють розробити план заходів, який унеможливить експорт українського сміття до країн Європи. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. Кількість інфікованих на коронавірус в Україні знову зростає. За добу 1318 людей. Зафіксовано 31 летальний випадок, 997 одужало. Найбільше нових випадків у Львівській області та в Києві. Добовий показник там наблизився майже до 200. Ще в чотирьох регіонах понад сотня інфікувань за добу, а на Луганщині – жодного випадку. Коронавірусні антирекорди фіксують і у низці європейських країн. Добові показники у Польщі цього тижня найвищі з початку пандемії. У Чехії приріст теж доганяє рівень епідемії в часи весняного локдауну. В рази за останні тижні зросла і кількість хворих у Нідерландах та Бельгії. Олена Абрамович розкаже більше. Понад півтисячі нових хворих за добу зараз виявляють в Бельгії. Це у шестеро більше, ніж місяць тому. В євроінституціях, що розташовані тут, в бельгійській столиці Брюсселі, ніяк не можуть повернути чиновників до офісів. Не пускають у будівлі досі і журналістів ні на саміти, ні на щоденні брифінги. Усі питання через відеозв'язок. Ми планували відкрити прес-рум з середини вересня, але це залежатиме від розвитку ситуації. Те ж саме стосується наших інших офісів. Проте за будь-яких обставин ми хочемо продовжувати також і віртуальну роботу. Паралельно, щоб кожен міг сам вирішити, приходити сюди чи й надалі працювати дистанційно. Бельгію накрила друга хвиля, заявили вірусологи на півночі країни, де найбільші сплески. В той же час в Брюсселі заперечили. До показників за квітень ще далеко, та й тестували. Тоді лише тяжко хворих, а зараз усіх підряд. Тому загалом ситуація не настільки погана, щоб називати це другою хвилею, хоча беззаперечно погіршується. Кількість осіб, що потрапили до реанімації, подвоїлася порівняно з початком липня. А минулого тижня число летальних випадків сягло в середньому 2,7 за добу. Сплески і на сході ЄС. Показники у Чехії за останні 5 днів співмірні з весняним періодом, коли в країні діяв надзвичайний стан. А Польща переживає рекордний рівень захворювання.
Найвищий з початку пандемії коронавірусу показник був зафіксований у Польщі у вівторок, 4 серпня. Тоді Міністерство охорони здоров'я повідомило про 680 нових інфікованих. Польська влада пояснює рекордні цифри частковою збільшенням кількості тестів. Масштабне тестування провели і в Італії. Там вирішили з'ясувати, скільки громадян мають антитіла, тобто уже перенесли хворобу з симптомами чи без. Результати показали, що це 2,5% населення, тобто у 6 разів більше, аніж вважалося раніше. Найгірше позаду, заявила італійська влада, проте наголосила, це не кінець і розслаблятися не варто. Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Щонайменше 30 людей поранені внаслідок теракту в пакистанському місті Карачі. Трагедія сталася під час велелюдного мітингу. Люди зібралися, аби відзначити, що рік тому Індія скасувала особливий статус північного штату Джаму та Кашмір, на який претендує Пакистан. Під час ходи у натовп кинули гранату. Відповідальність за теракт взяли на себе сепаратисти з угруповання революційної армії Сіндхудеш, забороненого в країні. Серед постраждалих одна людина у критичному стані, решта дістали легкі поранення. У Бразилії досі палають ліси Амазонки. Найскладніша ситуація з пожежами у районі Пантанал, найбільш заболоченій місцевості в країні. Туди влада перекидає надзвичайників із сусідніх штатів. Втім, людського ресурсу недостатньо, аби повністю приборкати вогонь. Через особливості ґрунту ефективно гасити полум'я вдається лише з повітря, а для цього бракує гелікоптерів та літаків. За минулий місяць кількість пожеж в амазонських джунглях Бразилії зросла майже втричі порівняно із попереднім роком. Масштабна пожежа спалахнула на одному із овочевих ринків в Об'єднаних Арабських Еміратах. Стовпи чорного диму видно за десятки кілометрів від місця інциденту. Місцеві жителі поширюють у соцмережах кадри пожежі. Кажуть, рятувальники намагаються загасити полум'я, та чому зайнялося, не повідомляють. Так само невідомо, чи є потерпілі. Ринок, де горить, був одним із найбільших в Еміраті Аджман. Перше у Єгипті з'явився робот-офіціант. Мозо розносить страви в ресторані Каїра. На роботу його взяли, аби зменшити ризик інфікування серед відвідувачів. Втім, планують залишити і після карантину. Що такого вміє Мозо та як на нового працівника реагують відвідувачі, розкаже Тарас Пилипець. Бейджик з іменем, краватка і фартух. А головне – жодних натяків на чайові. В Каїрі в одному з ресторанів замовлення у відвідувачів приймає робот. Звати механічного офіціанта – Мозо. У такий спосіб власник закладу хоче мінімізувати ризик інфікування коронавірусом серед відвідувачів. Адже люди тут контактують зі стравами, хіба що коли їх готують та ставлять на підноси механізму. Насправді наш робот дуже функціональний. Погляньте, ну, ми можемо на електронному планшеті, що вмонтований у пристрій, вибрати будь-яку страву. Крім того, записати певні побажання гостей, наприклад, щодо сервірування столу. Мозо поки що єдиний робот-офіціант у всьому Єгипті. Тож, аби електронний працівник не збентежив відвідувачів закладу, його спроєктували максимально дружелюбним, кажуть у компанії-виробнику. Коли в Єгипті почалися проблеми з коронавірусом, жителі країни стали більше дбати про соціальне дистанціювання. Тоді до нас звернулися представники ресторану, і ми продали їм Моза. До речі, іспанською означає офіціант. Його обличчя схоже на людське, щоб наші гості не почувалися дискомфортно. Прихильність відвідувачів Моза завоював одразу за свої великі блакитні очі, а ще вишукані манери. Усі бояться. Майже усі сидять на самоізоляції. Людей в кафе поменшало, тож я думаю, що це хороша ідея, щоб у ресторані у вас приймав замовлення робот. Тим паче такий привабливий. Коли він під'їхав до нашого столика, у мене відразу піднявся настрій. Тож, якщо спершу Мозо придбали як пересторогу від коронавірусу, то нині він став цікавинкою ресторану. І після закінчення карантину власники закладу обіцяють залишити його на роботі. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». До 10 мільйонів доларів готові виплатити США за інформацію про втручання у майбутні президентські вибори. Про це заявив державний секретар США Майк Помпео. Йдеться про будь-які дані, що допоможуть ідентифікувати осіб, які вчиняють незаконні кібердії за вказівкою та під контролем іноземного уряду. Президентські вибори в Штатах призначені на 3 листопада.
Фейсбук уперше в історії видалив допис Дональда Трампа, бо той поширив фейк. Йдеться про відео, в якому президент США стверджував, що діти не вразливі до коронавірусу. В компанії вважають, що слова Трампа порушили правила соцмережі щодо поширення неправдивої інформації про ковід. У травні інша соцмережа Twitter уперше визначила один із твітів Трампа таким, що вводить в оману. Президент США у ньому переконував, що голосування за допомогою пошти нібито сприяє фальсифікації. У відповідь Трамп звинуватив Твіттер у втручанні в майбутні вибори. Раритетні, антикварні, старовинні та звичайні електричні. На Київщині колекціонер збирає праски. Привозить їх з усього світу, самостійно реставрує, лагодить та досліджує. Каже, такі експонати можуть багато розказати про побут різних народів. Більше про унікальну колекцію у сюжеті Катерини Сривкової. И когда жена сейчас видит мое счастливое лицо, когда я приезжаю, она говорит, что опять утюг? Я говорю, да. Вже 10 років Ігор Шмигін полює на праски. За цей час назбирав майже 2,5 сотні. Ідея прийшла не в голову, ідея прийшла в руки. Я где-то на какой-то свалке наткнулся на утюг старинный. А так как я люблю колекціонувати і реставрувати, да, ну от попытался, получилось. Усе починається у майстерні. Тут роботи багато, бо кожна праска у цій колекції має бути готова до використання. Здесь со временем появилось очень много ржавчины и наростов. И надо подогнать так, чтобы ручка она свободно защелкивалась. Після реставрації усі потрапляють на домашню виставку, і тут розбігаються очі. Руські та голландські, китайські та італійські, часів Наполеона та Катерини Великої, тут можна побачити будь-які. Ось ці, приміром, підняли з морського дна. Вони підняті з місця бою французьких і англійських судів. Подарені мені друзі привезли, я їх реставрував. Тут знаки Наполеона. Бензинові, керосинові, парові, вугільні, електричні і усі працюють. Родзинка колекції – одна з перших електричних прасок. Підняти цю праску не так вже й легко. Важить вона десь 12 кілограмів. Така чудово підходить для суконь або спідниць, а от комірець чи манжет нею не відпрасуєш. Для цього були спеціальні крихітні прасочки. Ця – італійська. Цю рідкісну річ колекціонер називає улюбленою. Вважають, що такі були популярні у Норвегії. Тут гравіровка дракона йде. Сюди теж вставлялась вставка. І відсюди, коли ти гладив, відсюди йшов дим. За радянських часів конструкцію іноземних пристроїв для вирівнювання складок просто копіювали. Іноді навіть разом з емблемами. Коли його привезли після Другої світової війни, на ньому тут стояла емблема прусських королів. Наші довго не думали, взяли, скопірували і поставили сюди зірку. Колекціонер збирає і більш нові експонати. Каже, вони теж важливі. Хтось скаже, ну це ж не старинний утюг. Да, він не старинний. Але через 50 років він буде вже... Їх треба зберігати так же, як і ті залишились. У світі є лише 4 музеї прасок. Пан Ігор мріє створити власний, перший і єдиний в Україні. Такий, щоб можна було не лише подивитися, а й доторкнутися і спробувати, як вони працюють. Катерина Сирокова, Віталій Коваленко. Новини, телеканал Інтер. Ось таким видався ранок четверга. О 12-й зустрічайте Олександра Васильченка. Я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня і бережіть одне одного.